Проблема захворюваності на кір актуальна не лише для України. Недуг почав косити ряди американців. І це попри те, що цю вірусну інфекцію в Штатах вважали абсолютно подоланою ще з початку 2000-х. Яка причина раптового повернення хвороби? Саме про це наш наступний сюжет. В американському штаті Вашингтон через спалах кору оголосили надзвичайний стан. Там зафіксували понад 50 випадків захворювання. Цифра стала жахливою для США, адже на початку 2000-го країна абсолютно поборола кір. Серед причин нового спалаху хвороби – відмова від вакцинацій. Влада хоче заборонити батькам втручатися у цей процес. Утім, останні, у свою чергу, протестують під стінами Білого дому. Це наші діти, і ми вирішуємо, що піде в їхні тіла. Чому держава має вирішувати, що ми повинні вводити у наші тіла? Коли людині наказують, що робити, особливо, що стосується її здоров'я, це веде нас до якогось тоталітаризму, зовсім скасовуючи засади демократії. У минулому столітті кір став справжньою катастрофою для штатів. Щороку від хвороби помирали тисячі людей. За останні 10 років випадків захворювання майже не було. Утім, зараз кількість невакцинованих дітей зросла, що сприяло поширенню хвороби. У США діє закон, що вимагає, аби всі учні були вакциновані. Утім, у 18 штатах дозволяють і не робити щеплення через моральні чи особисті переконання. У деяких можна не вакцинуватися через релігійні погляди. Тож уже торік в країні зафіксували 349 випадків захворювання на кір. Виклик, який, я думаю, в сучасному світі полягає в тому, що більшість людей не знають, наскільки вакцини ефективні. Я розумію, що ви вагаєтесь, бо ви реально не хворіли і не жили у ті часи, коли кір косив американців. Батьки, які цього не розуміють, це вороги вдалій операції з запобігання кору. У п'ятницю у Вашингтоні заслухали свідчення за законопроектом, що заборонив би батькам заявляти про особисті чи філософські переконання. І в обов'язковому порядку змусив би вакцинувати усіх дітей шкільного віку. Відверто скажу, я дивлюся на те, що відбувається в Європі. 82 тисячі випадків кору. І ми сидимо тут, обговорюючи, чи повинні наші діти вакцинуватися. Так, я вважаю, що це дуже важливо, щоб наші діти були щеплені. Тож тепер невакцинована дитина допускається до навчання лише у разі надання довідки про відсутність майже десятка захворювань, серед яких поліомієліт, коклюш і паротит. Медики переконують, ефективність вакцини майже 100%. Дітям рекомендують 2 дози. Кір – найбільш заразне вірусне захворювання. Його ускладнена форма – це запалення легень, енцефаліт чи набряк мозку, що можуть призвести до летальних випадків або ж пожиттєвої інвалідності. Ірина Кондратчук, новини «Правда тут».